Реформа нової української школи буксує. Є чимало проблем з фінансуванням та проведенням тендерів. Не вистачає приладдя, парти, за якими сидять діти, їм по 10 років. А то й більше. Доходить і до того, що вчителі за свої гроші купують наукову літературу. Нова команда Міносвіти анонсувала, що реформу потрібно пришвидшити, тож беруться і за базову освіту, і за старші класи. Чи є перспективи? Дивіться далі. Ця вінницька школа звичайна тільки ззовні. Тут проводять уроки на сходах, діти можуть запросто побешкетувати і покидатись подушками. Кардинально змінилося навчання тут з реформою нової української школи. Вчасно отримали гроші, а за них придбали сучасні парти та дошки, які не оновлювали 25 років. Для мене це дуже велика підмога, тому що ми вчасно отримали всі меблі повністю. І меблі, і дидактика, і техніка. Реформа підштовхнула і вчити неординарно, і так само оригінально використовувати простір. Ми зробили подушечки, щоб дітей посадити на сходах. Все, що, що тут такого? Це нормально. Однак такі новації не всюди. Це село Пороги на Прикарпатті. Школа найбільша в районі, та реформа сюди не дісталася. У класі в першачків парти, яким кілька десятків років. Ці парти я пам'ятаю і в моєму першому класі. Коврик нам дали, ось кубики, боулінг, і все це от поміщається на поличці шафи. Все, що забезпечено. Нема чим працювати. На сотню першокласників з району передали 3 килими, 3 дерев'яних мольберти та 1 коробку із приладдям. Не дали жодної інтерактивної дошки, проектора чи ноутбука. Це все, що ми отримали. Для навчання нової української школи. Все, більше не маємо нічого. Аби якось адаптуватися до освітнього процесу, вчителі купують дидактику самі. І таких закладів тисячі. Гроші, які держава ще взимку виділила на нову українську школу, використали тільки на 75%. Десь зволікали з тендерами, а десь і суттєві порушення. У Порогівській школі і по району закупівлі були ще й нечесні. Місяць тому факти розповідали, як дітям придбали неякісне і надто дороге обладнання. У 2 рази нам завищили на всьому. Навіть мольберти візьмемо, що для дітей дали на перший клас. Я вчора спеціально дивилася в магазині. Він коштує 181 гривню. У нас накладні він 300 гривень. Про цю ситуацію знають у Міносвіти. Кажуть, триває розслідування, але меблі обіцяють за 10 днів. Загалом переконують, ситуація значно краща, ніж торік, коли в деякі класи все необхідне дійшло аж під ялинку. Цього року ми поправили ситуацію. Ситуація з використанням субвенції є кращою. Ми будемо старатися використати цю субвенцію сповна, тому що станом на сьогоднішній день ми бачимо по окремих територіях, так би мовити, не до кінця використаний ресурс, не до кінця вжито організаційних заходів щодо використання цільового ресурсу в повному розмірі. Попри труднощі й затримки, реформа невідворотна, переконані в міністерстві, тож планують її навіть пришвидшити. У новому бюджеті закладають гроші на обладнання не лише початкової, а й базової школи. Оксана Михайлова, Людмила Цимбалюк та Ірина Тимчишин. Факти ICTV.